Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин «Велавіва», який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную рюкзак від торгової марки «Deuter». Це німецька марка, якість німецька. Модель даного рюкзака називається «Giga 28». 28 мається на увазі об'єм літрів, 28 літрів. Рюкзак «Deuter» має колір «Apple Green Navy». Це рюкзак 2023 року, який дозволяє носити речі підліткам і дорослим. Дуже багато підлітків такі рюкзаки використовують, коли ходять в школу. Дуже гарний рюкзак, довго носиться, має 2 роки гарантія. Мається на увазі, що якщо у вас трапляється щось з рюкзаком, все міняється по гарантії. Оці застібки, оці пластикові защолки, все це є гарантійним обов'язком продукції Deuter від нашого велосипедного магазину, від нашого спортивного магазину Велавіва. Рюкзак Deuter Giga 28 Apple Navy Green має особливість наступну. По-перше, ось тут на спині у нього йде пластикова така частина з прорізями, які дозволяють рухатись повітрю. Цей рюкзак мінімально буде вас турбувати за температурними режимами. Тобто, ось завдяки оцим каналам рюкзак прилягає до спини, не буде вас перегрівати. Буде зручніше ходити. Так і називається Air Strippers. Воздушний потік, тобто мається на увазі, спина завжди буде провітрюватись. Повітря буде проходити повз оцих двох таких частин. Спина ніколи не буде втомлюватись, і сама оця пластикова частина, поролонова, це поролон, поролонова частина має ось такі смужки, завдяки яким повітря в різні сторони відходить. Рюкзак Giga має можливість носити комп'ютер. Тобто ось тут вказано лаптоп-компонент. Тобто стандартний лаптоп, розмір 15,6 дюймів. Це стандартний комп'ютер, ноутбук, який можна покласти в тильну сторону. Для цього спеціально і зроблена частина. Вона не така гнучка, має внутрішню картонну таку основу, щоб не прогибалась, коли ви носите цей рюкзак. Є ось такий кармашик, він на резинці, тут резинка, невеликий кармашик, а сюди кладеться лаптоп, сам по собі комп'ютер. Великий другий карман, сюди кладуться різні речі, які вам будуть потрібні. Внутрішній карман великий, теж на резинці. І ось тут два бокових карманчика, коли можна ще додатково класти. Це ось такий другий великий карман. Тобто це для лаптопа, для комп'ютера, це для речей інших. І третій карман, який вже має додаткові якісь дрібні штучки, що дозволяє тримати в вашому рюкзаку. Тобто є зіп, це на молнії замочок, куди можна класти гроші. Сюди щось таке дрібне можна класти, воно не буде випадати завдяки цьому замочку. Потім ось тут є ось така дрібниця. Це для того, щоб сюди ключі можна було класти. Вона на тут замочок, сюди ключі, а тут застібка. Натиснувши на нього, можна відстібати. Хоп, і ключі зняли. Потім оп, і потягнули. Тобто тут це для ключів. Це два маленьких кармашика. Сюди можна покласти дрібні якісь речі. І тут теж може щось триматись. Тобто ось таких три відділення у цьому сумці Giga 28 літрів з урахуванням того, що ви будете ходити на роботу, в школу, і вам потрібно кожного дня, щоб спина не втомлювалась.
Також по бокам є кармашки, куди вставляють бутилки. Ось так можна вставити одну бутилочку, і з другої сторони так само вставляється бутилочка. Це теж така прорезинена частина. Нижня частина, ну, як ви бачите, вона складається і розкладається. Самі лямки, оці на плечі, які одягаються, між собою з'єднаються ось такою частиною, що тримають рюкзак, якщо ви будете дуже швидко рухатись. Ваші лямки в сторони ніколи не відпливнуть. Ну і самі лямки регулюються за розміром завдяки гарному ось цьому ремінцю. Ну і на поясі теж є можливість застібувати оцю лямку. Тобто можна застібати самі плечі, і оце за пояс одягається і теж. Тим самим, якщо ви будете бігати з цим рюкзаком, то теж буде вам зручно, він не буде тіліпатися. Особливістю торгової марки Deuter, вони витримують всі сучасні технології. І це сказано в цьому рюкзакі. PFC Free. Це мається на увазі, що рюкзак має тканину, яка не впитує в себе вологу, тобто бруд, дощ, що буде попадати, воно внутрі не буде проникати завдяки особливій тканині цієї. І ця тканина вироблена без застосування хімічних реагентів, які шкодять навколишньому середовищі українському, ну, всьому ж середовищу. Тобто фарба, виробництво ніті, вони мають екологічно чисту продукцію, вони виробляються з урахуванням всіх норм, стандартів на заводах, які виробляють цей рюкзак Giga таким чином, щоб зовнішність, щоб ліса, поля і реки ваші, наші, не отримували шкідливих речовин, без хімічних поганих добавок. І тому цей рюкзак насправді екологічно чистий. Якщо буде носити дитина цей рюкзак, не буде ніяких побочних ефектів, тому що рюкзак якісний, надійний, ну і гіпоалергенний, я би так відзначив. Важить цей рюкзак 870 грамів, це дуже легкий рюкзак і підходить на всі випадки. Також стоїть відзначити верхню частину оцих молній, вони прикриваються ось такою подолом, щоб не потрапляв дощ і бруд вовнутрь основного відділення, куди кладеться ноутбук, лоптоп. Сподобався рюкзак Giga 28 літрів Green Navy. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеоогляд рюкзака Deuter. Можете залишити відгуки на нашому YouTube-каналі і чи перейти по посилці нашого YouTube-каналу на сайті levivo.com.ua і замовити рюкзак Giga від торгової марки Deuter, рюкзак на 28 літрів. До зустрічі!